Кілька годин тому у Запоріжжя повернулися бійці 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Під час урочистої зустрічі понад півсотні армійців відзначили нагородами. Півроку артилеристи виконували бойові завдання у районах відведення техніки на сході країни. І хоча українська арта сьогодні мовчить, командири запевняють, запорізька бригада готова будь-якої миті надати вогневу підтримку іншим підрозділам Збройних сил. Попереду у військових довгоочікувані відпустки. 55-ту артбригаду ще називають невидимками. Це ім'я армійці здобули під час запеклих боїв 2014 року. Тому що ніхто не бачив, де, в який час ми з'являлися, коли ми з'являлися. Це було неочікувано для ворога.